вона нам. Всім відомо, що у молодих людей немає можливості забезпечити себе житло. Відповідно, люди, молоді пари, не мають відповідного соціального захисту, часом змушені виїжджати за кордон в пошуках кращої долі. Відповідно, обмежують себе в можливості народжувати дітей. Тому традиційні цінності, власне, їхній захист сьогодні дуже актуальні для нашої країни. І ми вважаємо, що Європа – це не лише гей-парад. Ми вважаємо, що Україна – це невід'ємна частина європейської цивілізації. Ми є європейцями, але ми європейцями є традиційного, класичного спрямування. Ми абсолютно абстраговані, в принципі, від того руху «Одеса Прайд». І ми якби не, з ними ніяк не пересікаємось і не вступаємо в ними дискусію. Але тим не менше, у нас зовсім протилежна сьогодні акція і зовсім інші цінності. Це сім'я! Це держава! Слава Україні! Я дуже люблю свою країну. Я прийшла, щоб продемонструвати, що Україна – це є нація, що ми повинні берегти свій рід. Слава Україні! Судячи з лозунгів, які лунали сьогодні під час маршу, цей марш можна назвати протиставленням тому маршу рівності, який був учора. Ви розділяєте це ставлення до ЛГБТ-спільноти? Так, я вважаю, що саме родина – це є, ота, мабуть, міцність нашої держави. І все починається з родини. Якщо міцна родина, то буде і країна наша міцна. Охорони їх від нещасть, диявольських спокус і всякого лиха, і навіки віків.